У народі кажуть, не потрібно жити минулим, живи теперішнім та будуй майбутнє. Але яке може бути майбутнє без минулого? Адже історія містить багато цікавого. Чарівним, просторим і квітучим є наш Приудайський край. Із сивої давнини чарує непроста і мінлива історія Пирятинського району. Перегорнімо ж сторінки багатовікового літопису нашої рідної землі. Розпочнімо із села Повстин Пирятинського району. Перша письмова згадка про поселення Полкостин датується 1124 роком. Тобто літописними згадками Повстин є найдавнішим селом Пирятинського району. Але насправді наш Повстин набагато старіший. Про це свідчать залишки стародавнього городища, яке знаходиться недалеко від нашого села біля річки Удай. У нас в селі і взагалі в історичних даних називають це городище. Там поставлений такий пам'ятний знак. У 1773 році у Повстині народився Авраам Смирницький або святитель Антоній, намісник Києво-Печерської лаври. А із 2003 року святитель Антоній був канонізований, тобто зарахований до лику святих. Святитель Антоній, він ніс свій життєвий послуг Святій Церкві. Спочатку він здобув надзвичайно важливу освіту Києво-Печерської лаври. За те, що він був смиренний, добрий, його прозвали Смирницький. Він став намісником лаври, утворивши надзвичайно великі нововведення завів. Особливо він став говорити монахам про те, що Господь зберіг лавру завдяки молитві, яка твориться усіма людьми. Він сказав такі величні слова, на мій погляд, що краще провести з Богом декілька хвилин, аніж без Бога всю вічність. Щодо назви села існує два припущення. Перше з них – у давнину його було обнесено тином. Войовничі кочівники проходили повз тин, звідси певне і Повстин. А за іншою версією, укріплені стояв полк, тому і Полкостин. Взагалі Повстин цікавий в плані археології та дослідження культурної спадщини на території Лівобережної України, адже сам Повстин відомий своїм літописним містом Полскостень та урочищем Бурти. Об'єкт перебуває під охороною держави, і археологічні дослідження практично не проводилися. Але зараз, в даний час, частина цього поселення інтенсивно розорюється, і деякі знахідки випадкові потрапляють до фондів нашого краєзнавчого музею, у відділ археології. Цікавий Повстин і в сенсі культурного життя, адже єдиний населений пункт по Пирятину, де найбільше збереглося пам'яток історії та культури. Це архістратиго-Михайлівська церква, датована 18 століттям, збудована за проєктом Євгена Червінського, який відомий був будівничим та архітектором на території Лівобережної України і спроектував більше 30 дерев'яних церков. Вона є однією з пам'яток архітектури та земська школа, яка також частково, але в дещо перебудованому плані збереглася на території села Повстин. Саме 1124 рік і став історичним початком для Повстина. Цього року відбулася одна із битв Руська-полковецьких воїнів, відома як битва біля Полкстіння. А у 1775 році в Повстині була збудована церква святого архістрата Михайла, яка збереглася до сьогодення.